У 123-й школі незабаром буде практично новий спортзал. Ремонтні роботи розпочали у серпні. На сьогодні у залі вже відновили вентиляційну систему. Змонтували нове освітлення, встановили енергозберігаючі двері, пофарбували стіни. Паралельно лагодять зношену покрівлю, яка дала про себе знати у сезон дощів, саме під час ремонту. Було проведено роботи щодо проєктної документації, і врешті ми отримали приємну звістку про те, що в цьому році ми отримаємо новий спортивний зал з новим обладнанням і з проведенням всіх необхідних реконструкцій для того, щоб діти могли гарно проводити свій час, займаючись спортом. Завершити капітальний ремонт спортивного залу 123-й школі планують до кінця жовтня. І це не єдиний проєкт, що зараз впроваджується в закладах освіти і фінансується з міського бюджету. У 20 школах міста ведуться капітальні роботи по різним напрямкам. Це і ремонти спортивних зал, ремонти покрівель, ремонти приміщень. Взагалі оновлюються також і заклади дошкільної освіти. В місті створюються умови для комфортного заняття фізичною культурою. І місто дбає про молодь, про дітей. Саме цей принцип покладений у програму Вілкула Павлова, який направлений у майбутнє. Тобто нам потрібно, щоб наші діти були розумні, здорові і фізично розвинені. Це інвестиції у майбутнє нашого міста і України. Тим часом стартував капітальний ремонт футбольного поля 129-ї школи та спортивного майданчика у 91-й. Триває ремонт покрівлі у школі номер 17. Також завершуються капітальні ремонти спортивних і розважальних майданчиків у трьох дитячих садках. Ігор Кононенко, Максим Пономарьов. Цей день.